До зими ще тиждень, та пан Руслан з Ужгорода вже підготував до морозів свою машину. Прикупив нову зимню резину, підготував машину до зими, залишилося помити. Незамерзайку вже залив, бачок, все. Машина готова, звичайно. Готують до зими містяни не тільки свої автівки, а й помешкання. Адже прогнозують, зима цього року буде складною. Зима буде дуже тяжкою. Дуже тяжкою. Ви знаєте, ще не є морозів, допустимо, 0 градусів зараз, але вже треба прогрівати хату, бо сирості невозможно витерпіти, а зима буде дуже тяжкою. Непроста енергетична ситуація в країні, економічні проблеми, а ще агресор, що постійно руйнує критичну інфраструктуру. Всі чинники змушують бути напоготові, кажуть ужгородці. В'яжемо, плід купляємо, взагалі оптимістично настроєні. Думаємо, як іншим допомогти. Ліхтар ми собі запаслися, да. Таким великим. Павербанк плануємо купити. Да, от овербанк цей. Да. Сірники, свічки. Да, свічки, все є в нас, слава да. Богу. Та для багатьох підготовка до морозів просто не по кишені. Я вірю в те, що тут у городі буде порядок. Інакше я не маю можливості нічого не купляти, ні перероблювати, в общем, таке. У багатьох містах органи місцевого самоврядування вже закликали жителів підшукати собі житло у сільській місцевості. Так, до прикладу, міський голова Івано-Франківська просить мешканців багатоповерхівок на якийсь час переїхати в село до родичів чи знайомих. Схожу заяву зробив і мер Львова. Звичайно, у приватному будинку простіше обігрітися. Немає газу, електрики, є дрова. По мірі можливості відвантажуємо всім дрова. Дровами будуть всі забезпечені. Але є прості кроки, які може зробити кожен для утеплення і квартири. Зокрема, можна зменшити вихід тепла з дому через двері та вікна, утеплити рами вікон, заклеївши стики малярним скотчем. Також можна придбати ізоляцію алюфором, яку помістити між стіною та батареєю. Таким чином тепло відбивається всередину помешкання і менше грітиме зовнішню стіну. Ужгородці готуються до морозів та сподіваються на теплу зиму та перемогу України над агресором.